Алісія Дворянська сьогодні святкує четвертий день народження. Привітати дівчинку прийшли діти з волонтерського дитсадка. Батьки Ольга Дворянська та Олег Семенюк чекають іменинницю в коридорі. Розказують, з початком повномасштабної війни, коли закрився державний дитсадок, відчували дискомфорт, бо обоє працюють. У нас дитина інсулінозалежна, їй треба кожен при прийомі їжі колоти інсулін. І тут в садочку до цього дуже добре поставилися. Діти не відчувають тут війни, тут дитинство. Під час повітряної тривоги, розказує керівниця дитсадка Наталія Дятловська, діти спускаються в укриття, яке водночас є ігровою кімнатою. Раніше у цьому приміщенні був приватний дитсадок. На початку березня відвідування закладу зробили доступним для усіх дошкільнят, каже вона. Всі пішли працювати, волонтерити, хтось пішов на війну, я не можу взяти зброю і йти. Моя зброя – це любов. 1 березня. Ми з моїми дітками прийшли і розпочали волонтерський садок. Так це я назвала, і так воно до сьогоднішнього дня функціонує. Наша цільова аудиторія – це діти батьків волонтерів, діти внутрішньопереміщених осіб, медиків, діти з затримками розвитку. Загалом у списку 30 дітей щодня приходить до 20 малят, каже Наталія Дятловська. Серед них 5-річні двійнята Емілія та Ростислав Гаврилюки. Їхні батьки працюють. Нам подобається ходити в садочок і з дітьми гратися. Всі приїхали, бо всіх відьмана. Часто треба ходити в підвал на сирену або в коридор. У садочку два вихователі, каже керівниця, тому зараз потребують людей, які би допомагали доглядати за дітьми, влаштовувати їхнє дозвілля і навчання. Ми з вами малювали? Червоним. Червоним, так. А які ягодки ви знаєте ще червоного кольору? Полуниця. Щодня волонтерити у дитсадок приходить переселенка з Житомирської області Оксана Янковець. Сюди, каже жінка, приводить і свою племінницю. Нас 7-го числа скинули бомби, центр міста дуже пострадав. І ми наступного дня вирішили виїхати. Якби самі дорослі, може, ми ще залишились. А так, що діти, і що це дуже занадто великий стрес для них. Оплату за перебування дітей не встановлюють, батьки дають скільки зможуть. Минулого тижня документально оформили волонтерський дитсадок як громадську організацію. Керівниця Наталія Дятловська говорить, потребують підтримки. Нам необхідно оплачувати основні витрати, і дуже лише в нас якісь певні фінанси йдуть на харчування дітей. Тобто щось батьки можуть компенсувати, але щось не можуть компенсувати. Це дуже великі розходи. Допомогти волонтерському садочку можна продуктами, оплатою комунальних послуг, а також стати вихователем-волонтером. Анна Глощук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.